я розпочав гуляти по мікрорайону і підійшов до сторони входу острова. Я побачив, що тут деяка категорія людей виходять, заходять от, в цю кафе. Коли я був сюди, підійшов ближче, думаю, візьму, я зараз зайду, да, побачу, що це таке. Бо на сьогоднішній день прекрасно ми знаємо, що заборона будь-яка агітація відносно виборів. Я своїм мобільним телефоном вирішив це все просто зайти і засняти. Там були якісь проводились заходи відносно виборів. Там знаходилась група команди «Онопрієнко». Це Онопрієнко Валів Олексійович і Онопрієнко Тетяна і частина їхніх сторонників. Коли я засняв це все діло і питався виходити, на мене зразу налетіли, хотіли забрати мій мобільний телефон. І Онопрієнко почав наносити на мене удари. Це все продовжалось протязі десь, навірно, більше минути. І що вийшло далі? Ця вся команда вийшла з цієї і буквально минута времени вони всі розтворилися звідси. Заяву обов'язково напишу, я так просто цього не оставлю, тому що я як громадський діяч і цей мікрорайон мені не байдужий. Тому що я тут проживаю з 97-го року, у мене проживають тут діти і мої внуки. У нас ціль цей мікрорайон просто розбудовувати, тому що він, во-первых, в місті один із найкращих і должен бути. А гнобить 12 років, як Онопрієнко це все гнобив, і можна це все зафіксувати, які ці землі в якому стані. Давайте, будь ласка, однак, давайте без всяких інтерв'ю. Не заважайте, будь ласка. Звертайтеся з усіх питань офіційно до центру зв'язків з громадськістю. Ви мені зараз заважаєте проводити слідчі дії. Мене куча визовів, що чергую в слідчій оперативній групі.